Суворі реалії червоної зони. У Львові підковідні шпиталі почали переобладнувати поліклініки. На сході країни жодного дня без ворожих обстрілів. Репортаж із прифронтових пісків. Пігулка проти ковіду. Pfizer тестує новий препарат для протидії коронавірусу на ранніх етапах. Найважливіші події станом на 12-ту. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 342 людини в Україні померли попередньої доби від ускладнень ковідом. За минулу добу зафіксовано понад 14 тисяч нових заражень. Ушпиталили майже 5,5 тисяч хворих. Найбільше випадків у Києві, на Одещині, Хмельниччині та Львівщині. Від початку пандемії на коронавірус перехворіло 1,5 мільйона українців. 30 700 померли. Рівно місяць в Україні триває протиковідна імунізація. За цей час першу дозу вакцини отримали 137 тисяч людей. В нас на сьогоднішній день вакцинація проводиться на двох платформах. Це мобільні бригади, їх працює 179 бригад мобільних з імунізації і 341 пункт щеплення. Надалі, впродовж розгортання вакцинальної кампанії, в нас готові до роботи 565 пунктів вакцинації. Середній показник роботи одної бригади, на жаль, залишається ще невисоким. Це в середньому по Україні 47 вакцинацій на одну мобільну бригаду. Карантинні норми суворішають. У червоних зонах відтепер потрібно носити маски і на дворі теж. У МВС наголосили, через відсутність захисної пов'язки спершу попереджатимуть, а затятих порушників штрафуватимуть. Нині це стосується 9 регіонів. Якщо червоними оголосять ще 4, то в Україні можуть запровадити загальнонаціональний локдаун. Та поки що більшість областей помаранчеві і є одна жовта – це Херсонщина, де найменше інфікованих коронавірусом. У Львові лікарні на 65% заповнені хворими на коронавірус. У місті терміново підковідні шпиталі почали переобладнувати місцеві поліклініки. Та самі працівники цих медзакладів вийшли на протест. Більше розкаже Христина Гашенко. Учнівські класи для кабінетів бухгалтерів та IT-працівників. У 97-й міській школі планують поселити працівників екстреної швидкої допомоги, а їхні робочі місця в адмінкорпусі переобладнають для ковідних хворих. Батьки та керівництво школи проти таких змін. Приміщення, які повинні використовуватися для навчання дітей, вони повинні використовуватися для навчання дітей. А в іншому районі жителі перекрили одну з головних вулиць Львова. Усе через те, що в їхній поліклініці планують додатково розгорнути 150 ліжкомісць. Ми категорично проти того, щоб поліклініку переносили невідомо куди, і нам оце з дитиною, і пенсіонери, і я, наприклад, маю інвалідність, крім того, мені насправді було б дуже важко куди-небудь інше місце. Під поліклінікою зібралися і самі ж медпрацівники, більшість – сімейні лікарі. Їхні кабінети переобладнають на палати, а їх самих переведуть до іншої частини поліклініки. У нас кабінети мають бути певної кубатури, бо НЗСО може заблокувати виплату нам по деклараціях. Має бути 18 і більше метрів кабінет сімейної лікарні. Він має бути відповідним образом облаштований. Ви розумієте то? А там нема. Там кабінети 8 метрів, без ремонту, там сипеться. Поліклініки, згідно законодавства, пункта 4, під використання тимчасових шпиталів, в законі прописано, що не можна використовувати приміщення оздоровчих центрів, які підходять поліклініки. Відкривати шпиталі в поліклініках дозволили в МОЗі, пояснюють міські посадовці. Переконують, нікого не звільнятимуть. Тут була, є і буде поліклініка. Ніхто його не забере. Єдиний варіант для того, щоб зробити фізично необхідні ремонти, то необхідно, власне, було поставити на баланс, щоб можна було швидко розпочати ремонти. Тому що в оренду ніхто не може передати це приміщення. Тому що це є угода про ЗОРО, це є окремі ухвали, це 2-3 місця. Як працювати медикам далі, керівництво поліклініки не пояснило. В адміністрації закладу часу не знайшли і для журналістів. Натомість у приміщеннях поліклініки вже почали ремонти. Їх планують завершити за 20 днів. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. На Одещині за попередню добу рекордний приріст хворих із ковідом. В області діють суворі обмеження червоної зони. Чи дотримуються їх місцеві жителі, дізнавалися наші кореспонденти.
Зранку в спальних районах Одеси на зупинках громадського транспорту вишикувались величезні черги. До трамваїв і тролейбусів пасажирів пускають лише на місця для сидіння. Люди невдоволені, але поки що без скандалів. Коли був минулий раз локдаун в Одесі, то трамвай один не успівав відходити, другий під'їжджав. А зараз от ви прекрасно бачите, ми скільки стоїмо вже. А як от нам їхати на роботу? Знаєте, моєму начальнику плювати. Другим начальникам тоже, что мы не можем вовремя доехать на работу. А как мне ехать вечером, скажите, во сколько я приеду? Зовсім інша картина. В маршрутках чимало мікроавтобусів буквально забиті пасажирами. Чиновники обіцяють запровадити штрафи для таких водіїв, але містяни вважають, це тільки погіршить ситуацію. Люди будут опять ложиться на рельсы, и все, маршрутчики перестанут ходить, потому что им невыгодно сидячие, они останутся без зарплат. За правилами червоної зони на Одещині закрили непродовольчі ринки. Але, як бачимо, заборон дотримуються не всі. Це Привоз та сусідній з ним будівельний ринок. Продавці не хочуть нічого пояснювати, проте на їхній захист стоять покупці. Мовляв, людям треба працювати. Давайте закроємо ринки, магазини, підемо на карантин. Все. Беремо білий простінь і йдемо на клавіша займати місце. А це вже курортна Аркадія і величезна кількість кафе біля пляжів. За новими правилами вони можуть працювати лише на виніс чи в режимі доставки та уникати скупчення клієнтів у приміщеннях. Там, де ми побували, вимог дотримуються. Ну, ви розумієте, це третій локдаун в нашій історії. Перший локдаун було страшно, другий локдаун ми вже звикли. А до третього відносимося досить спокійно. Всі ми люди і ніхто не хоче хворіти. А хворіє Одещина доволі масштабно. Лікарні, які приймають ковідних пацієнтів, станом на ранок завантажені на 70%. Тож посадовці терміново готують додаткові місця. Планують, що впродовж 2 тижнів у регіоні їх облаштують понад 5000. Тож коли область вийде із червоної зони, спрогнозувати складно. Галина Якушко, Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Новини телеканал Інтер, Одеса. На Одещині померла військова, якій нещодавно зробили щеплення проти ковіду. Жінка раптово знепритомніла. Лікарі намагалися її врятувати, але не змогли. Що спричинило смерть та чи пов'язано це із вакцинацією, встановить експертиза. Відомо, що військова страждала на гіпертонію. У МОЗі заявили, що до смерті жінки могли призвести і розлади кровообігу. На фронті минулої доби 10 порушень режиму тиші. Російські окупанти обстрілювали позиції Збройних сил неподалік Водяного, Широкіного та Авдіївки. Атакували з гранатометів різних систем, кулеметів і стрілецької зброї. Втрат в українському війську немає. Про всі факти порушень штаб Об'єднаних сил повідомив представників ОБСЄ. Піски. Ще 7 років тому спокійне, заможне передмістя Донецька. Нині ж воно часто фігурує у фронтових зведеннях. І селище, де вже давно забули про мирне життя. Репортаж Ігоря Левенка. Донецьк. Рядочком. Ставочок внизу, рибалка. Все прекрасно. Утім, так було колись, а тепер навкруги моторошні пейзажі. Передмістя Донецька, селище Піски. До війни тут плинуло тихе, спокійне, заможне життя. Земля та елітна нерухомість коштувала великих грошей. Люди жили і не тужили, аж поки сюди не вдерся російський агресор. Відтоді 7 років бойові дії тут не вщухають. Колись тут скрізь мешкали люди, ходили по цим вуличкам, але 7 років війни вони даються в знаки, і цю місцевість ми бачимо, як поглинає дика рослинність. Перемир'ям навіть не пахне. Все стабільно, обстріли вночі більше, вдень менше. Проте ця тенденція досить умовна, кажуть армійці. Окупанти можуть вдарити, коли їм заманеться. Вчора був мінометний обстріл. Міни калібру 82 по мирним жителям. У мирні часи у Пісках мешкало понад 2000 людей. Нині залишилося 8 осіб. Свіжа вирва, ймовірно, від розриву міни калібром 82 міліметра. Обстріл розпочався раптово, десь такої пори. Армійці кажуть, поблизу тут немає жодної позиції. Втім, зовсім неподалік, кілька метрів звідси, проживає бабуся-пенсіонерка. Скрізь посічена й побита смертоносним залізом хата Ніни Леонідівни. Це біля її подвір'я вибухали міни. Коли йдеться про обстріли, жінка ледь стримує сльози. Каже, надто болісна тема. Я не хочу навіть розмовляти. Давайте хорошим поговоримо. Нам уже це надоело. Так що, ребят, хватить, не треба. Та от хорошого мало. Жінка каже, стріляли й раніше, але не сюди. Вже й підзабула, як поруч із хатою розриваються міни. Буду 1,5, може 2, хто його знає.
Давненько, ребят. Ну, ладно, хватит. Загострення на фронті армійці сприймають уже за звичкою. Ну, вони полюбляють весною та осінню так устраювати такі маленькі локальні війни. Хлопці розповідають, ворог знову розігрує активний театр бойових дій. От тільки сценарій у ньому рано чи пізно допишуть вони. Захищати свою землю. Звільнити. Звільнити, захистити. І засоби, і сили. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». СБУ виявила і заблокувала роботу 30 нелегальних казино. Вони працювали у Києві, на Донеччині, Харківщині, Одещині та ще у 6 регіонах. Оперативники встановили, що витер гральних закладів частково йшов на фінансування терористів з ОРДЛО. Силовики перевіряють інформацію щодо причетності правоохоронців до цієї мережі. На Херсонщині люди нарешті дочекалися ремонту аварійного моста через Північно-Кримський канал. Він сполучає містечко Таврійське з сусідніми населеними пунктами, і ним щодня рухаються тисячі машин. Але з початком реконструкції місцеві жителі почали масово обурюватися. Чому, дізнавалися мої колеги. Уже цей мостик шатається, от зараз пройти туди невозможно. Тепер тільки пішки. Вузенькі неосвітлені сходи і місток – нині єдиний шлях для жителів Таврійська через Північно-Кримський канал. Міст, який досі виконував ці функції, вже тиждень на ремонті. Так нас 5 минут треба було їхати, час 45 минут. А якщо беременні, якщо больні, а якщо люди не можуть біжати, скільки? Це ж неправильно. До мосту підвозить один автобус, а на іншому боці має чекати інший. Втім, чекати зазвичай доводиться пасажирам. Ну от переход, де Каховський автобус, який має чекати 10 минут? Я його не бачу. Там він ушов, тут його ще немає, або може вже і не буде. Говорять, таксі 220 гривень. Нам, бюджетникам, це не по карману. Тетяна мешкає у Таврійську, а працює в Береславі. Щодня їздила на роботи автівкою. Втім, тепер це нереально. Для транспорту запропонували схему об'їзду, але це зайвий гак майже на 30 кілометрів. Транспортне сообщення зараз об'їзд через Сукури, Карабки. Там дорога в ужасному стані. Я раз проїхала, і мені вистачило. Через ремонт мосту постраждав і місцевий бізнес. Тепер клієнти і постачальники з інших міст до Таврійська їхати не хочуть. Ми просто ляжемо. І так зараз коронавірус, локдауни, проблеми в економіці, і люди тепер просто к нам не їдуть. Ми за те, що ремонт. Ну, ребят, пожалуйста, зробіть для нас інфраструктуру, подумайте. Ми, як люди, готові поучаствовать. Очільник Таврійська каже, міст уже 30 років як аварійний. У будь-який час міг обвалитися, тож чекати з ремонтом вже не можна. Однак місцевим жителям зачекати таки доведеться. Закінчити ремонт мають до 31 грудня, якщо проблем з фінансуванням не виникатиме. Технології виконання робіт безпосередньо на споруді від себе. Тобто розбирається прогонова будова, ставиться нова, і будівельники рухаються від себе і здійснюють реконструкцію штучної споруди. Це дозволяє пришвидшити темпи виконання робіт, зменшити вартість. Терпіти так довго жителі Таврійська не готові. Обіцяють скаржитися губернатору або ж столичній владі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. А в Ірпені на Київщині місцеві жителі вийшли на захист зеленої зони, яку вирубують під чергове будівництво. Напередодні активісти знесли встановлені паркани і вимагають у власників відмовитись від конфліктної території. Чи дійшли сторони згоди, Марічка Мельник розкаже. Цьому лісу 62-65 років. І я пам'ятаю, що я не могла піти в школу, бо мені було сказано, 200 дерев посадиш – гуляй. Уже десятиліття місцеві захищають цю зелену зону від забудови. Та щороку, кажуть, боротися дедалі важче. Після кількох років затишшя тут знову взялися вирубувати дерева та зводити паркани. Всі переїжджають в Ірпінь заради зелені, заради природи. І виходить так, навіть ті, хто тут купують будинки із нових мешканців, опиняються в ситуації, коли навколо все вирубається. Тут, за свідченнями місцевих мешканців, є ймовірні поховання німецьких вояків. І ще декілька років назад ми створили план-схему, зробили відповідний акт і звернулися до спілки по догляду за військовими похованнями, щоб вони провели тут розвідку. Парк «Курган», за даними активістів, влада поділила на 7 частин і продала в приватні руки вже давно. Раніше прокуратура порушувала кримінальну справу і на земельну ділянку наклали арешт. Проте пізніше його скасували і територію знову віддали під забудову.
Вже скільки раз писали петиції. На жаль, наша влада ніяк не може врівняти положення між курортними зонами і застроєними зонами. Тут більше, вибачте, заброшених построєчок, таких, що поставили паркан, і люди не строяться, тому що не можуть. Один із забудовників Дмитро викупив частину лісу в 19-му році. Цю земельну ділянку, стверджує, перевіряли його юристи, і жодних зауважень не було. Чоловік має всі дозвільні документи і відступати не планує. На даному етапі ми зараз будемо намагатися домовлятися з громадою, бо ми також маємо це законне право, яке в нас підтверджено документально. Чому територія на 8 гектарів опинилась у руках забудовників, спочатку погодились прокоментувати у міській раді. Проте згодом передумали. Я не знаю, де він. Запишіть номер телефона приймальні мера. Туди зателефонуйте, запитайте, коли він буде. Хоч влада і не йде на поступки, місцеві здаватись не збираються. І навіть якщо законні методи не допоможуть, планують самотужки охороняти парк від забудовників. Марічка Мельник, Євген Камінський, Павло Лисенко, Василь Дендін. Новини телеканал «Інтер». У Луцьку суд поновив на посаді екс-очільника Волинської дитячої лікарні Сергія Ляшенка. Його звільнили понад півроку тому, нібито за одноразове порушення обов'язків керівника підприємства. Торік у грудні медик отримав на руки рішення суду про своє поновлення на роботі, але досі повернутися до виконання обов'язків не може. Чому, розкажуть мої колеги. Абсолютно незаконне рішення, абсолютно несподіване для мене, абсолютно необґрунтоване. Так своє звільнення прокоментував лікар із 25-річним стажем Сергій Ляшенко. Майже 4 роки він очолював Волинську обласну дитячу лікарню в Луцьку. Але торік обласні чиновники приєднали її до перинатального центру, а фактично віддали йому в підпорядкування. Необхідно було Ляшенка позбавитись негайно з цієї посади. І це і стало підставою для того, щоб винайшли якісь висмоктані із пальця речі, які були 2 роки тому, про те, що він допустив оце так зване одноразове групе порушення трудової дисципліни. Відтоді медик шукав справедливості в судах. Виграв позов у Луцькому міськрайонному суді проти Волинської обласної ради. Саме за наказом голови облради Сергія Ляшенка і звільнили. Це було зловживання своїм посадовим становищем голови обласної ради. І саме тому Луцький міськрайонний суд, слухаючи цю справу, прийняв рішення про те, що незаконним є це розпорядження. Та чиновники рішення про поновлення на роботі медика оскаржили в апеляційному суді. Нині ж облраду представляла керуюча справами Мирослава Якимчук, яка на попередньому слуханні була свідком. Тож представляти іншу сторону не мала права. Чи ви допитувалися як свідок? Так. З приводу тих обставин, які встановлювалися судом щодо звільнення позивача займаної посади. І ось судді зачитують ухвалу. Суд ухвалив закрити апеляційне провадження, відкрите ухвалою Волинського апеляційного суду від 12 лютого 2021 року в справі за позовом Ляшенка Сергія Васильовича. Це означає, що рішення вступило в силу, і з цієї хвилини, з цього моменту, з цього дня Ляшенко Сергій Васильович є генеральним директором Волинського обласного дитячого об'єднання захисту інтересів матері і дитини. Представниця облради від коментарів відмовляється. Немає зайнято, пішов на роботу. Робота чекає і на поновленого лікаря. Він каже, під час засідання дуже хвилювався, але рішенням суду задоволений. Перед очима пробігло всі 24 роки, які я віддав лікарні. 4 з останніх я керував цією лікарнею. Відчуття переповнюють справедливість, перш за все. Суд зобов'язав облраду виплатити медикові зарплату майже за півроку та компенсувати моральну шкоду. Тож незаконне розпорядження екс-голови облради обійдеться нинішній владі в понад 100 000 гривень, якщо та не звернеться до Верховного суду. Марія Кагал, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Луцьк. ЗНО в Україні відбудеться за графіком, про це повідомили в Міносвіти. На іспити не вплине рівень епідемічної небезпеки. Пробне тестування проведуть вже 10 квітня, а результати оприлюднять на інформаційних сторінках учасників 16 квітня. Основна сесія розпочнеться 21 травня, а останній іспит відбудеться 15 червня. Нагадаю, кожен учасник має право скласти тести не більше як із 5 предметів. Розробники китайської вакцини CoronaVac заявляють, що вона безпечна для дітей від 3 до 17 років. У компанії протестували препарат на понад 500 неповнолітніх і заявили, що серйозних побічних дій не виявили. Лише у 2 піднялася температура.
Фахівці зазначають, серед дітей значно рідше трапляється тяжкий перебіг хвороби, але ризик є і вони можуть заражати інших. Додам, Україна очікує постачання партії вакцини CoronaVac до кінця березня. А Pfizer розпочала випробування протиковідних пігулок на людях. У разі успішного тестування їх можна буде призначати для лікування коронавірусної інфекції на ранніх етапах захворювання. У компанії переконують, так вдасться запобігти післяковідним ускладненням. Pfizer також розробляє ще один препарат для пацієнтів із коронавірусом. Його колотимуть внутрішньовенно. Понад 480 тисяч нових заражень ковідом за останню добу у світі. Найбільше у Бразилії, США та Індії. Щоб стримати поширення вірусу, у Литві запроваджують обов'язкове тестування медиків, учителів і соцпрацівників. Ті, хто відмовляться, працюватимуть дистанційно або втратять роботу. Продовжує комендантську годину Австрія. На вулиці заборонено виходити з 8 вечора до 6 ранку. А в Данії карантинні обмеження пом'якшують. 6 квітня там відчинять школи. Згодом запрацюють торговельні центри, заклади культури і вуличні ресторани. Греція відкриває кордони для ізраїльтян із сертифікатом про вакцинацію. Вони зможуть в'їжджати в країну без подальшої самоізоляції. У Мексиці запрошують зняти стрес від карантину у притулку для віслюків. Прихисток для цих тварин влаштувала родина з передмістя Мехіко. Хто туди потрапляє, Ольга Житецька розповість. Достатньо місця для прогулянок, смачне збалансоване харчування та увага закоханих у природу господарів. Такі вигоди мають мешканці Буроландії, що в перекладі з іспанської означає «земля віслюків». Це притулок, розташований на околиці Мехіко, на місці кладовища ретроавтомобілів. Кількадесят тутешніх мешканців життєрадісні і з цікавістю зустрічають гостей. Притулок – одна з відомих туристичних принад у регіоні. І відколи влада скасувала суворі карантинні обмеження, люди масово ринули сюди – розвіятися на тлі невеселих пандемічних новин. Відвідувачі спілкуванням з віслюками просто зачаровані. Кажуть, і подумати не могли, що вони такі товариські. Досі я не мала змоги познайомитися з ними так близько. Вони дуже розумні й приязні, особливо, коли у вас є щось смачненьке. Цей прихисток 15 років тому заснувала родина Флорес – палкі шанувальники віслюків. До Буроландії забирають стареньких та виснажених тяжкою працею тварин з усієї Мексики. Господарі кажуть, тут їхні підопічні оживають на очах. Коли віслюки потрапляють сюди, для них це ніби рай. Місце, де вони просто отримують турботу і їжу, особливо полюбляють моркву. Віслюки здавна були вірними помічниками мексиканців у сільській праці. Однак поступово тварин замінили машини. За останні 30-ліття популяція віслюків скоротилася більш ніж удвічі, майже до півмільйона на всю Мексику. Фермери часто-густо просто вбивають бідолах, які стали для них тягарем. Так чудово, що власники притулку присвятили своє життя порятунку віслюків. Адже ці тварини приносять людям стільки користі. Тут про них добре дбають і люблять. Окрім загонів та пасовищ для тварин, у Буроландії створили ще й музей. Проводять просвітницькі заходи та дитячі вистави. Існує притулок на пожертви туристів, а ще завдяки підтримці однодумців з-за кордону. Схожі заклади також. Тож є в Іспанії та Великій Британії. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Контейнеровоз заблокував Суецький канал. Незвична пригода сталася в Єгипті. Величезний корабель 400 метрів завдовжки сів на мілину, практично перекривши канал. Судно, що під прапором Панами прямувало з Китаю в Нідерланди, розвернуло потужним поривом вітру. Так, на одному із найбільш завантажених морських шляхів світу утворилася тиснява з кораблів. Змістити судно з місця намагаються кілька буксирів. На це може піти 2 дні. 20 років безкоштовних авіаперельотів – це досягнення американки Мерілін Гартман, яка літала світом без квитків. Жінка безперешкодно проходила в салон з іншими пасажирами. Минулого тижня її вкотре затримали в аеропорту Чикаго, де працівники вже знали Гартман в обличчя. Це сталося після публікації інтерв'ю, в якому рецидивістка хизувалася своїм умінням. Раніше жінку визнали недієздатною через психічні відхилення, а ЗМІ назвали її «серійним зайцем». І на цьому у мене все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Дякую, що ви з нами.